Море-море. Півтора місяці очікували миколаївці на гарний дощ. І ось 20 травня розверзлася сльота небесна. Та якщо власники городів та полів рясному дощу пораділи, містяни, особливо ті, кого негода заскочила в центрі міста, приводів для радощів не мали. Зокрема, через те, що зливні системи не справлялися з надмірною кількістю води, і учасникам дорожнього руху довелося буквально плисти дорогою. Традиційно найгостріша проблема проявилася в районі вулиці Садової. Її фактично затопило. Транспортні засоби без поспіху продовжили рух. Пішоходам навіть по закінченні зливи легше не стало. Вода переливалася через тротуар, а для того, щоб перетнути проїзну частину, доводилося навіть розуватися.